Ай, вас мяч, холод лошади! Холод лошади, синий! Не тратьте, сидите на своем! Ребята, встречайте на своем! Пройшов один із Абдулаєв, відіграв супернадійно. Русі не випускає м'яч, проти нього Нестерук, проти нього Аксьонов. І закотив, забиває. Забиває Русі, забиває. Там, ну такий, будемо відверті, на 15-й хвилині. Там хтось із Манзани не стирук відразу на 55-ку. І не забив. Мельник. Пєкній. Ясковський там підкат. Запускають праворуч Шелуханова. Без допомоги Абдулаєва, звісно. Але вони відстояли, відзахищалися. І ось зараз вибігає Кононенко. Кононенко ліворуч на П'яскорського. П'яскорський. Черпачков! Не забиває Пєскорський! Ну там головой здається один захисників Манзани закотив. Але ви розумієте. І можна, не знаю, забувати. І я не знаю, що така, що відбувається з Манзаною, сьогодні Степаненко забиває гол. Дуба, любов, я Сергій Степаненко, ми з цим вітаємо, у нас стає рахунок 2-2. Вперед, але втратили зараз м'яч Русі зі Шпаком, і два пробивають, але був. З розворота в красивій манері. Надзвичайно красиво з кутового зробив Віталій Нестерук. Кононенко біжить, бореться. Бореться Кононенко з Сандецьким. І 2-0 виходять. Помилка. І це 4-2. 4-2 забив у нас. Забив у нас шостий номер Манзани Ярослав Аксьон. Так,
Мінімальник проходиться передача і п'ятий забитий гол. Стояв абсолютно один. Русін треба забивати, знову черпачком хотів Русін. Передача пекній. Пройшла ця передача і що зробить 14-й номер, так, забиває. І забиває не в останнє на 35 хвилині. Ілящук на Шпака, Шпак. Шпак пробив вище воріт на Шпака, Шпак. Шпак проходить двох. І воруч як Кононенко, не треба звітати. Правован. Ніхто не написав Сергій Степаненко. Вітаємо цього гравця. Він оформлює хет-трік. Нестерук і 77-й там Степаненко скидував на Сандецько. І Денис Сандецький на 38 хвилин робить рахунок, ну вже просто катастрофічний. 8-2. Іде праворуч і не забиває Артем Останін. Артем Останін не забиває. Щастить SFCK. І на цьому, на цій веселій ноті закінчується у нас поєдинок між Манзаною та вільними агентами. Рахунок 8-3. Перемагає Манзану. Вітаємо з команду з виходом в 1/4 фіналу. З нами капітан команди організаторів Руслан Катеринчук. Руслан, чого не вистачило от в другому таймі? Що таке стало, чому посипались? Ну, в першому таймі ми показали, що ми можемо. Зіграли свою гру, ну, а в другому вже знали, що Манзана, то спеціально вже... Ну, так, вирішили пожаліти хлопців. Вирішили пожаліти хлопців, ну, збиралися, все-таки дощ, вогке поле. Хлопці сказали після першого тайму, що дуже важко. Дуже важко, слизько, тому ми як організатори вирішили піти на поступ. Бо якби організатор, якщо виграють свій власний турнір, це буде трошки, я думаю, трошки неправильно. Тому ми зробимо свій турнір потім, де будуть свої організатори грати, там зробимо. Я зрозумів. В будь-якому випадку гра була цікава, особливо перший тайм, фаєрили, старались, 2-1 вигравали Манзани, шок, сенсація, без смс-реєстрації. Але, ну от, так вийшло. Я думаю, надалі все буде краще. Дякую. Отже, представтесь, будь ласка. Джуко Олексій, представник команди ФК Манзана. Як взагалі гру вашу оцінити? Безпосередньо в першому таймі все-таки, ну, аутсайдером, будемо відверті, організатором, в першому таймі програвали 2-1. Що таке, розслабились чи що таке? Та ні, не розслабились. Поле дуже тяжке і на розминку часу багато не було, того, що запізнились хлопці трохи. Так зразу не війшли в гру, ну, після дождя. Ну, а як взагалі свої шанси оцінюєте надалі в кубку?
як вважаєте, ну, якщо не скромнічать, претендуєте ви на якісь призові місця на перші чи як? Звісно, задача – побіда. А з когось, можливо, з основних конкурентів своїх, які ви, можливо, трошки остерігаєтесь, принаймні, можливо, те виділити? Можливо, той самий Покупон Старс, який також дуже, дуже технічні там виконавці? Я не знаю, я за ігрою їхньою не сліжу, ні за ким вообще не сліжу так. Розберетесь по ходу, я зрозумів. У будь-якому випадку, вітаю з вас виходом до однієї четвертої фіналу. Бажаємо удачі наступних фейдерів.